вітання! В ефірі програма «Нові правила» та я її ведуча Ольга Гериджук. Це проєкт про те, як змінило життя українців з початком повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні спілкуватимемося про культуру під час війни. Отож, чи доречні сьогодні концерти, виставки, презентації книг, театральні прем'єри та комедійні шоу? Про це і не тільки поспілкуємося із нашими гостями. Сьогодні до нас завітали Мар'яна Кодіна, виконувачка обов'язків, вітаю, начальниці управління культури та туризму Коломийської міської ради. Вітаємо вас, пані Мар'яна, в нашій вітаю студії. Поруч мама захисників України, волонтерка, коломиянка, пані Світлана Яворська. Вітаємо. Вітаю вас. Сподіваюсь на плідну розмову, що ми порадимось, поспілкуємося і дійдемо до спільних висновків, так? Тож розпочинаємо. В перший місяць війни, перші тижні, було заборонено діяльність різноманітних і концертних залів, кінотеатрів, театрів. Але згодом все ж відновилось культурне життя і в багатьох містах України великих, ну і так само в Коломиї. Пані Мар'яна, пригадайте, от перші тижні, як відновлювали діяльність, чи зупинилось наше управління культури, які були заходи, чи не були заходи, чи побоювались відновлювати роботу? Більш детально, будь ласка. З приходом 24 лютого життя наше змінилося в усіх. І наше управління культури на той момент переселилося в четверту школу, де допомагало зустрічати внутрішньо переміщених осіб, їх поселяти, допомагати, де можна знайти харчування, направляти в наші волонтерські центри, де можна було отримувати допомогу. Тобто близько місяця в режимі нон-стоп, і в день, і в ніч з чергуваннями працювало так управління культури. Пізніше нас в Народному домі створився волонтерський центр «Нескорена нація», і дуже було багато волонтерів, які, як і внутрішньо переміщені особи, так і наші коломияни, почали приходити з дітками, допомагати плести маскувальні сітки, шити розгрузки, і багато різних, бо там є 4 цехи насправді. І ми бачили потребу в тому, що ми повинні забезпечити для діток, поки їхні батьки працюють, забезпечити їм таке розвантаження. Я би не назвала це заходами на той час. Це було більше спілкування, психологічна підтримка, бо приїжджали люди, які просто заходили в укриття і боялися з нього вийти по декілька днів. Тому це був важкий час, особливо березень місяць, але з квітня місяця, коли Міністерство культури та інформаційної політики все ж таки дозволило проводити заходи, ми почали трішечки нашу роботу переформатовувати. Так з'явилася Коломия культурна, волонтерська, в якій були задіяні внутрішньо переміщені особи, митці, які приїхали з різних міст України, де відбувалися бойові дії, власне. І воно все так закрутилося, митці дуже багато докладалися до волонтерської роботи, бо за місяць квітень лише було проведено біля десятка благодійних концертів, і були зібрані кошти, які ми передавали на потреби наших військових. Тому спочатку було страшно, але оця наша згуртованість, вона дала свої результати, і ми бачимо, наскільки сьогодні плідно працює культура в нас, в нашій громаді. Пані Світлана, запитання до вас. Пригадайте, можливо, от ваші перші тижні після 24 лютого. Я знаю, що ви пішли волонтерити. Розкажіть про настрої, про ваш стан перші тижні війни. Я думаю, що перші тижні війни, так як і у всіх, у мене був шоковий стан. А ще тим більше, коли мій син прийшов і сказав, що він йде на війну, що він пішов, записався в тероборону в Коломийську. Я була в шоці, але потім мене шокував і другий син, який приїхав і теж пішов в ЗСУ. І, звичайно, ми всі думали, що це можливо ненадовго. Не хотілося вірити в те, що таке буде, це так настільки все затягнеться. Тим більше нас якось і переконували, старались заспокоїти.
Можливо, і добре, що так було зроблено, тому що люди є, у яких психіка дуже слабка і не витримували цього. Але з часом просто зрозуміло, що треба щось робити. І від того, що будеш плакати і ойкати, війна не закінчиться ні на другий, ні на 15-й день. А згідно свого віку мене не візьмуть воювати і допомагати синам на фронті. Через то я пішла у волонтерський центр. У мене подруга спочатку пішла, і потім сказала, закликала мене, я закликала своїх подруг, і ми так з перших днів от дотепер стараємось майже кожен день там. І чим можемо, тим допомагаємо нашим хлопцям. Угу. І бачимо, що дійсно це дієве. Угу. У порівнянні з початком діяльності волонтерського центру і зараз, чи змінилося от сильно? Знаю, що людей не вистачає. Змінилося в кількісному. Так, на жаль. На жаль, дуже багато людей чомусь звикли до війни. Дуже багато людей... Це не моє, говорять. Відговорка тим, що я хворію, у мене алергія, або я не маю коли. Задають таке, мені здається, страшне питання, як для волонтерського центру. Чи вам за це платять? Так, кажу, платять мої хлопці. Наші хлопці там нам платять. Я отак відповідаю. Коли приходить жінка і каже, подивилася, побула трошки, сказала, це не моє. Я кажу, мені так здається, що це і країна не ваша. Як так можна сказати, це не моє. Я цього не розумію. Ну, але це кожна людина, це на совісті кожної людини. Дуже багато у нас є таких людей, які приїхали до нас, і їх діти, до речі, так, вони виросли у нас на очах. І дійсно займаються і в гуртках, і зараз нам приходять і співають вірші, і розказують там, щоб це, і бачимо цих діток, вони подорослішали як і зовні, так і, мені здається, що морально. Угу. А звичайно, що людей дуже мало. Дуже мало. Угу. Просто дивно. Ми запрошуємо пані Галя, щодня пише і запрошує. І я не знаю, з чим це все пов'язано. Я просто не знаю, з чим. Ну, кажуть, що втомлюються від війни, але ми не можемо втомлюватися від війни, так? Люди приїжджають втомлені, люди приїжджають перелякані, люди пережили такий жах. Вони, коли приїхала до нас жінка з Бородянки, вона сказала, ви не знаєте, де ви живете в раю. Вона жила в прихистку тут на Петлюрі. Вона казала, мені недалеко йти, але я йду до народного дому півгодини, тому що я роздивляюся, ви живете в раю. Так. Все пізнається у порівнянні. До речі, у перші тижні, от ми зараз говоримо про культурне життя, так, таке мистецьке, чи з волонтерами, можливо, спілкувалися, що у вас особисто було якесь от бажання там відвідати якийсь захід, чи тоді було не до того? Руку на серце було не до того. Я чесно сказала, навіть у нас трошечки виник конфлікт у народному домі, тому що треба було діткам десь займатися. Наші цехи були розкидані по всьому народному домі. Ми старалися якось, щоб це згуртувати все. І навіть я казала, як можна займатися чимось під час того, як війна. Але як мама тих синів, що воюють, я ніби була проти. Але як бабуся трьох внуків, то я думаю, що культура мусить бути незалежно від війни. Пані Мар'яна, зараз ми знаємо очільник управління культури, так? Також в Збройних силах України, і ви виконуєте обов'язки. Чи спілкуєтесь, чи спостерігає він за тим, як живе коломийська культура? Що він про все говорить, про заходи і про діяльність? Так, для нас була це невелика несподіванка, коли Станіслав прийшов і сказав, що дівчата, я йду. Я знаю, ви в мене сильні, ви з усім справитеся і... Але, незважаючи на це, всі 10 місяців він тримав руку на пульсі і допомагав нам завжди на телефоні. І коли нам було складно, то ми до нього весь час телефонували, і він нам казав, дівчата, тут не легше. Візьміть себе в руки і працюйте. І, власне, коли
почалися оці культура не на часі, не співайте, не грайте, не танцюйте. По-різному люди висловлювалися, і це зрозуміло, бо в кожного по-різному складається життєва ситуація. То він казав, що ми там, на передовій, воюємо за те, щоб ми могли тут працювати. А як ми знаємо на сьогоднішній день, то як ми вже бачимо це, культура – це є фундамент. Це тому ми не дарма висловлюємося, що культура – це є теж зброя. Теж зброя, яка повинна вміло вистрілювати. Тому що ми розуміємо, що якщо не ми, то хто тоді? Ми бачимо, що Росія нам нав'язувала роками свою культуру, вбивала в наші голови російську музику, російський театр, російський живопис, все. Тобто, і українське меншовартісне, так? Українське меншовартісне. Тому ми маємо розуміти, що якщо ми зараз, тим більше, що зараз дуже багато в наше місто приїжджає внутрішньопереміщених осіб, які не знають, хто такий Шухевич, які не знають навіть, хто такий Іван Франко. Ну, не будемо говорити вже про історичних постатей і нашого західного регіону, так? І загалом України, то ми розуміємо, що ми повинні працювати в посиленому режимі для того, щоб ми не були подобою тих, які вторглися в нашу Україну. Зараз дуже багато митців, взагалі навіть на загальноукраїнському рівні, їхнє мистецтво, от воно, ну, перегукується з війною, так? От хто там багато нарешті перейшли на українську мову, скажімо так, багато за тематикою військові, патріотичні пісні випускають. Чи змінилося у Коломиї якийсь підхід до заходів, до створення, до сценаріїв, до форматів проведення різноманітних заходів? Ну, формати вони змінилися, тому що ми завжди стараємося робити так, щоб це не було дуже багато людей, бо ми розуміємо, що в будь-який момент може пролунати повітряна тривога і треба спуститися в укриття, тому до цього є певні вимоги від військової адміністрації, ми це в певній мірі враховуємо, але... Чи змінився підхід і до сценаріїв і до всього? Він змінився тому, що ми почали не те, що привертати більшу увагу, а молодь почала розуміти, для чого ми це все робимо? Тому що коли затверджуємо план на рік, ми бачимо, скільки в нас є державних свят, на які раніше ходили лише люди, які були зацікавлені в цьому і знали історію, і чому вони туди йдуть. А зараз ми бачимо, що багато дітей, багато молоді приходять на заходи і слухають, що таке УПА, чому історію нашу співають пісень тих, які давним-давно вже були забуті. І це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що українська культура все ж таки живе. І те, що перетворилося перед війною, в нас був такий семінар про шароварщину. Нам хотіли насадити ту іншу культуру. І наше традиційне, наше рідне і близьке нам, те, що нас ідентифікує, хотіли зробити шароварщиною. Але ми не зламні. І це важливо. Пані Світлана, питання до вас. Чи підтримуєте ви абсолютно усі культурні заходи і мистецькі? Чи, можливо, надавати варто зараз перевагу таким більш патріотичним, більш про які пані Мар'яна говорила? Чи, тому зараз є і стендапи влаштовують комедійні, і це вам, як мамі захисників, ну, воно сприймається чи не сприймається? Чесно кажучи, я не сприймаю. Я особисто, я була за цей період, я була на одному концерті тільки. Пішла, просто мене запросили, і я була на тому концерті, це було танго-оркестра, дуже гарно, мені дуже сподобалося, це був благодійний концерт, дуже гарний.
Я не знаю, можливо, я неправильно це все розумію. Я розумію, що дітям треба десь і вчитися, і потім виступати, треба показувати своє, те, чому вони навчилися. І теж людям, які працюють в культурі, їм теж треба працювати. Це їх робота теж в першу чергу. Звичайно, і для того, щоб, як говорять, щоб не була наша культура знову у кокошнику, нам треба дуже багато робити для цього, і дуже багато робиться. Але разом з тим, я не знаю, як би я сказала, правильно, наші хлопці там працюють, там воюють для того, щоб ми тут жили спокійно, для того, щоб розвивалася і в тому числі і культура. Але я не знаю, як би я сказала своїй дитині, мам, як там? А, нічого, я була на концерті, все нормально. Знаєте, а разом з тим, знайти час на концерт і на виставку, і не знайти часу одної годинки в день піти, я чимось допомогти, оце я не розумію. А звичайно, що культура жила в любі часи, навіть коли була заборонена, її і не зламали, і зараз вона має таку можливість і повинна відродитися, я це розумію. Просто на все сьогодні, потрібно час. Сьогодні українські митці наскільки згуртовані і наскільки допомагають Збройним силам України, що завдяки митцям зібрано мільйони гривень на допомогу Збройним силам України. І наші коломияни не є винятки. Всі працівники культури докладають зусиль для того, щоб проводити благодійні концерти і допомагати Збройним силам України. Це теж неабияка праця. Бо тому що... До речі, ви вже згадали про благодійність. Тоді розкажіть, знаю, що багато дійсно у нас заходів відбувається у культурних саме благодійних, так? Всі вони благодійні. Всі благодійні. Розкажіть тоді, скільки орієнтовно це вже відбулося заходів від початку вторгнення та російського, і яку суму зібрали, як взагалі відбувається цей алгоритм? Я так точно не можу сказати, але це більше 300 заходів, власне, благодійних. Це в усіх наших установах, і мистецьких школах, і палаці культури, і новостворені філармонії. Я так не можу точно суму сказати, бо ми її збирали і на автомобілі, і на тепловізор, але орієнтовна сума – це понад 500 тисяч. Я думаю, що на сьогоднішній день з такого маленького міста, враховуючи те, що на заходи приходить не більше, як від 50-30 людей до 100, то це є дуже вагомий внесок. Але ми не зупиняємося, ми працюємо і зараз до різдвяних свят готуємо багато цікавинок для дітей, тому що ми розуміємо, що наші діти повинні мати право на свято. І на дитинство щасливе. І на дитинство щасливе. Хлопці нам і дівчата на передовій це забезпечують, мусимо це робити. Пані Світлана, скажіть, чи можливо ви спілкувалися із синами, так? От, власне, чи цікавилися ви в них, чи їм якось не образливо від того, не сумно від того, що тут в тилу йдуть концерти, виставки, і, можливо, серед волонтерів обговорювали це питання, і які настрої у них, побратимами цікавилися, чи не говорили? Ні, з синами я на таку тему не говорила. Ви знаєте, мене в першу чергу цікавить тільки, чи не голодний, чи не хворий, чи не холодно. І цікавить, чи живі всі хлопці, які були поруч. А в волонтерському центрі обговорювали? А в волонтерському центрі, знаєте як, ми мимоволі стаємо учасниками цих заходів. Тому що, на жаль, люди у нас не тільки не йдуть допомагати, а, на жаль, і не йдуть і відвідувати виставки, тому що, до речі, дуже гарні виставки проходили там у нас в Народному домі, і ми хоча б на пару хвилин, 15 хвилин уділити, щоб подивитися і поцікавитися, і такі були, таке, що я сама навіть не знала, що у нас є такі митці, які, що є такі гарні картини, і приносили нам потім ці картини для того, щоб їх продати, виставити як на аукціон,
І гроші віддавали на, для захисників і, або для роботи волонтерського центру. Угу. Так що ми мимоволі стаємо відвідувачами цих заходів. Тобто поєдналося і волонтерство, і мистецтво. Поєдналося. Так, сьогодні всі мусимо об'єднуватися. Більш детально мені, пані Мар'яна, розкажіть, чи відбувається якийсь відбір заходів, ну, щоб Коломийські громаді відбувалися, так? Є заходи, які організовує управління культури, а є заходи, які є приватно, так? Скажімо, якісь всеукраїнські тури там різних артистів, так? Чи все узгоджується, чи може бути таке, що в один момент керівництво міста, керівництво культури каже, цей захід зараз недоречний і ну, не приїздіть в наше місто. Таке може бути чи ні? Ну, скажімо так, що зараз заходів немає таких, які би суперечили сьогоденню. Та? Тому що, як я говорила, вже ми, культура загалом в державі стала на військові рейки і патріотичні настрої митців ніхто не відміняв. Тому це завжди будь-який захід, він пов'язаний з сьогоденням, пов'язаний з війною. Не було в нас таких випадків, щоб ми комусь відмовляли або заперечували. Єдине, що може захід не відбутися в тому випадку, коли у нас ні жалоб в місті, тоді повністю всі заходи, будь-які, окрім виставок, які можна відвідати, все повністю відміняється або ж переноситься. Пані Світлана, на вашу думку, має бути от такий контроль за заходами, скажімо, щоб сказати, що цей захід сьогодні недоречний, так, в умовах війни? Це... Я думаю, так. Може, я думаю, так. Тому що я не можу судити, я не є працівником культури, але, наприклад, як відвідувач цього заходу, я подивлюся, чи мені це цікаво. А по-друге, чи доречно? Тому що, але зараз дійсно всі заходи, немає такого. В крайньому випадку я не можу сказати, я знаю про всі, але про ті, що я чула, і про ті, що відбувалися, або яких я там я бачила, знаю чи читала на афішах, то всі там переважно волонтерські дійсно, і переважно йдуть патріотична тематика, або спрямовано на те, щоб виручені кошти були передані в ЗСУ. Мар'яна, управління культури також керує освітнім процесом у мистецьких наших закладах, так? Так. Це перша, друга музичні школи і художня школа, так? Був момент, що обговорювали зміни у програмі навчальній у діток, так? Чи дійшли тоді висновку, я говорю про те, що російських авторів хотіли заборонити, так? До цього часу вивчали? Ми не заборонили, а повністю виключили з програми. І в нас по освітній навчальній програмі зараз діти навчаються тільки... Все, що стосується української класики і все, що стосується зарубіжної класики, європейської. Тому зараз насправді дуже цінно, тому що почали навіть вивчати тих композиторів, які вже є ранні. Вже тільки не класики, скажімо, і дуже багато з'явилося якісної класичної музики наших українських композиторів. Угу. Їх і можуть вивчати діти, звісно, так? Звісно. А в художній програмі, в художньої школи були якісь зміни? Так, художня школа теж, бо раніше в програмах теж були художників, яких вивчали російських класиків, але теж це все забрано з навчального процесу, і тому... Це в нас на місцевому рівні така ініціатива виникла, чи це загально всеукраїнський такий? Ну, я думаю, що в той момент, коли і в бібліотеках списували російську літературу, я думаю, що це на рівні держави. Але все ж таки, в першу чергу, і залежить це від міста самого. Пані Світлана, ваша думка з приводу того, з таких змін у навчальних програмах, от ви кажете, що ви бабуся, троє онуків у вас, та, що не будуть вони тепер вивчати, якщо би ходили там в мистецькі якісь заклади російських авторів? Це давно, знаєте, треба було, мабуть, зробити. Я, яка вчилася ще за в ті часи, я... Мені важко сказати зараз. Звичайно, коли йде війна з Росією і вивчати... Щось мовою ворога. Я розумію, що це недоречно.
Але чи не викинемо ми багато таких, ну, я розумію, що вони не були ж ті, та класична музика, яка була колись, за тих ще авторів, композиторів, вірніше, давніх, які не були, не була спрямована якась еволюційна, чи це, можливо, я не знаю, мені здається, що це ж іде просто як уже надбання мистецьке. Але разом з тим, мені здається, що у нас, знаєте, як завжди, коли хтось сильніший і коли вже сказали, що цей, оце дійсно класик, то оцією класикою закриваються нові композитори. У нас зараз дуже багато молодих. Подивіться, я не можу сказати як знавець, але як просто користувач Фейсбуку. Навіть з цього. Там дуже багато молодих композиторів, коли ти слухаєш їх пісні, просто замирає серце. А вони були закриті через те, що дуже багато було прикрито такими шаблонами. Що там уже стояв штамп, що він класик. Угу. А робота бібліотек, ви вже трошки згадували, так? Як змінилася у військовий час? Розкажіть, оце про російські книги було багато і акцій, не тільки управлінням культури організовано. Так, так. Ну, ми списали всю російську літературу, залишили лише те, що ну, мусить залишитися в як архів, тому що ми розуміємо, що колись прийде час, коли ми це як історію мусимо показати поколінню підростаючому. Але те, що ми списали, за ті кошти були придбані нова література, українська, як і для дітей, так і для молоді, для старшого покоління. А робота бібліотек сьогодні змінилася, бо тому що бібліотеки стали не тільки місцем книгозбірень, не тільки місцем читання, а це стали такі творчі мистецькі хаби, де кожен зможе знайти для себе якісь заняття. І почитати книгу, і поспілкуватися, і пограти шашки, і відвідати театральну студію, і поспівати, і подивитися телевізор, попрацювати на комп'ютері. Тобто зранку до вечора в наших бібліотеках, як сільських, так і міських, вирує таке життя, як в Мурашнику, скажімо ось так. А от не було проблеми про те, що скорочення там працівників в управлінні культури, чи відпустки якісь? Бо то, ну, я знаю, багатьох підприємств були на початку от, різні ситуації, так, що працівники за свій рахунок йшли у відпустку. Ну, багато працівників, які йшли за свій рахунок, це в основному ті, які на початку повномасштабного вторгнення на певний період виїхали за кордон. Але вони повернулися додому і активно працюють, і не було такого, щоб ми працівники відправляли за свій рахунок примусово. Я нагадаю, в ефірі програма «Нові правила». Сьогодні спілкуємося про культуру під час війни. І, готуючись до програми, ми провели опитування в наших соцмережах. Ми поставили людям запитання про те, чи доречні під час повномасштабної війни різноманітні заходи, гучні концерти, виставки, презентації книжок. І зараз поділюся з вами результатами. Участь взяли 162 людини. 88% сказали, що недоречно, а 9% сказали, що варто проводити різні культурні заходи, так? Знаєте, я хочу зараз сказати, що у нас протягом 2 місяців приїжджали дніпряни діти. Це був табір, діти військовослужбовців наших, і приїжджала очільниця департаменту молоді з Дніпра. І я розпитувалася, як вони живуть. Це ж постійні повітряні тривоги. Так. Там ведуться бойові дії, і неподалік і громихає постійно, і вони проводять фестивалі, вони проводять заходи, вони співають, вони танцюють, вони розвивають дітей. І вони кажуть про те, що якщо б ми цього не робили, то вже би була така психологічна депресія кожного, що можна би просто було вже відкривати психічну лікарню і всіх пакувати туди штабелями. Тому я знову наголошую на те, що культура – це є своєрідна арт-терапія. Це не розваги.
це не розваги. Тому ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб культура жила. І я повторюся ще раз, ми не маємо уподобатися до тих, які вторглися в нашу державу. Бо культура – це є фундамент і основа. Повністю з вами погоджуюся, в принципі, так. Повернемось до опитувань. Та, окрім інтернет-опитування, ми ще провели опитування вуличне. Ми вийшли на центральну вулицю міста, так, і запитали коломиян, що вони думають з приводу того, чи варто проводити на сьогодні заходи. На чому б ні? Доречно. Я не знаю. Так, для таких людей, може, і не так треба, а для таких воєнних треба, щоб вони розслаблялись, вони їм тяжко дуже зараз. Можливо, все ж таки є якийсь сенс в тому, щоб проводити виставки, якісь концерти, тому що це допомагає людям все ж таки підтримувати їх емоційний стан, моральний стан, мати можливість десь згуртуватися. Ну і звісно, що багато хто проводить благодійні концерти на підтримку наших хлопців. Тому якби я вважаю, що ну це має сенс. Я думаю, що певно, що не варто. Ну тому що країна перебуває, знаєте, в якому стані. Залежно, що які заходи. Якщо якісь вони такі, як би сказати, відповідають духу, то хай би щось може і було, а так не на часі. Комедії нічого не на часі? Ні, безперечно, це навіть не обговорюється. Більшість треба просто допомагати, а не концерти. Концерти можуть великі артисти, де вони мають можливість десь поїхати і більше заробити, ніж такі. А таке, як в малих містах, де вони заробляють? Люди не мають на їду, не то, що на це, на концерт піти. Ну, хоч у нас активні бойові дії, ну, дякувати Богу, у нас тут все спокійно, але так, як, наприклад, якісь масштабні концерти, щось такого, я думаю, поки що не варто. Хіба щось таке благодійне. А якщо виставка книжок, ну це цікаво, правда, це ж нам всім буде цікаво. Я думаю, щось такого плану то можна буде. Коли на початку квітня в Харкові провели фестиваль класичної музики в метро під канонаду градів і всього решту, то ну, безперечно, ну, ми живемо тут, як ви казали, в раю. То чому нам не розвивати культуру і давати оце підґрунтя для підростаючого покоління? Я буквально 3 дні тому вийшла з свого кабінету, стоять дітки біля кабінету хореографії і співають російську пісню. Я завмерла. Мені здалося, що я просто це паралельна реальність. Якось мене аж передьорнуло. І вони побачили, що я на це звернула увагу, і зразу: "Ой, Лузі, червона калина". Вони зрозуміли, що вони щось зробили не те. То як ми можемо мовчати? Ми не можемо мовчати. Ми повинні виховувати здорову націю, яка вміє мислити, яка має естетичний смак, яка вміє співати не шароварщину, а те, що притаманне нам. Пані Світлана, були цікаві думки, як на мене, в опитуванні. Ваша думка з цього приводу, так і що думаєте про думки людей, скажімо так? Ну, от люди по-різному відповіли на це запитання. Ну, я, в принципі, згідна з тим, що якісь, Бог знає, які масштабні шоу, вони недоречно. Але якщо це дійсно благодійний концерт і в рамках, як сказати, не в рамках, це може дуже недоречне слово сюди, але що дійсно спрямоване на допомогу і дійсно воно відповідає тій ситуації, яка є, то напевно повинно бути, тому що люди, якщо ще це забрати, то люди взагалі можуть просто закритися в собі зовсім. І дійсно психологічно дуже важко. Я бачу, як у нас приїжджі дітки, вони ходять на гуртки, потім вони приходять, нам показують, що вони робили, там плетіння бісером, ходять на малювання, на ліпку. До того ми ходили, навіть і ми ходили, вчилися нас, вчили розписувати писанку, це було ще навесні, і так само діток вчать всьому. Потрібно якось їх відволікати від війни, від того, що вони пережили, але разом з тим і
повинні так само їх вчити, вчити цієї культури. Щоб було майбутнє покоління виховане. Тому що, знаєте, так і є, добре кажуть, що тут говорять, вчать все українською, і повертається до мами, і на російській мові звертається і говорить. Так. Та, щось там з мамою. І ми, коли ми зробили зауваження, а мама ходить до нас щодня, і вона було, їй було незручно, вона каже, ну вона ще маленька. Так то ж з маленького. Звичайно. З маленького. Так, ну, може, багато так, людей, які приїхали в Коломиї, мені здається, трохи зіштовхнулися з таким питанням. Так, що наші люди не соромляться зробити зауваження, чому ви спілкуєтесь російською. Так? Ну, це перетаманно, але так, як ви кажете, з маленького треба починати, і це все буде добре. Також, ну, ви вже казали, скільки заходів у нас було цьому орієнтовно? Ну, якщо таких благодійних, то це понад десь до 500 точно. Угу. А якщо таких загальних повністю по нашій громаді, по всіх закладах культури, то я думаю, що це понад 2000 щоденних заходів. Тільки кожна установа в тиждень проводить від 15 до 20 щоденних заходів. Це і майстер-класи, і, ну, багато різних активностей. Ми під час цих заходів зібрали невеличке опитування також у митців і у наших, ну, громадських діячів, місцевої влади, так? Що вони думають, власне, про кожен, про свою сферу, про мистецтво, художники розповіли, художнє, та саме живопис, там про жарти, стендап-комік розповів, і зараз пропоную, власне, нам ознайомитись. Ми між піснями спілкуємося з людьми, розказуємо їй ту правду, яку знаємо про війну. Розказуємо своє бачення того, як потрібно себе поводити під час війни, що робити, скільки ще чекати, а краще не чекати, краще знайти себе. Жарти допомагають піднімати бойовий дух, по-перше. По-друге, не сходити з розуму від цих всіх подій. Люди наші дуже багато жартують, про це говорить кількість мемів, які люди створюють. Буквально, що би не сталося в Україні, там буквально 5 секунд вже буде тисячу мемів про то. Жарти взагалі виконують захисну роль в організмі людини. Вони знімають напругу, яка накопичилась. Жарти так і працюють. Спочатку комік створює якусь певну напругу, а потім її знімає. І так само тут стаються страшні події. І ми їх переживаємо так, як ми можемо. Коли почалась війна, були багато слів таких, а може, що не варто тим займатися, може, не це. Ну, а як завтра перемога, ми не треновані. Ми мусимо кожен день тренуватися і грати таких і веселих пісень. І коли ми мусимо пропагувати то, що є наше, бо то, що наше, то найкраще. Саме пісні і співання, процес співу мені особисто дуже допоміг і допомагає зараз триматися на плаву. Завдяки пісні і процесу співу ми маємо можливість преображувати біль у радість, ми можемо сум у радість, ми можемо підтримувати наш зв'язок з нашим, ну, родом, нашою землею. Це важливо робити, тим паче, що зараз, коли цей зв'язок хочуть поруйнувати, і за нього ще більше потрібно триматися за нього і укріплювати його. Ми, як музиканти, не можемо брати зброю до рук, а музика – це є наша зброя. І ми стараємося підтримати один одного і підтримати наших краян і все-таки внести якусь свою лепту в перемогу. Ми збираємо кошти для допомоги ЗСУ. Ми збираємо кошти з продажів картин, купляємо необхідне, ми не перераховуємо кошти, ми купляємо необхідне, те, що потрібно конкретним людям в конкретних точках. Наостанок програми я би хотіла, щоб ми з вами підсумували нашу розмову і дійшли спільного висновку, як доречно організовувати різноманітні заходи сьогодні. Так, ми багато вже про це поговорили, коротенько в кількох словах, щоб нікого, скажімо, не образити, щоб не образити пам'ять тих, хто загинув, щоб не образити тих людей, чиї сини, доньки чи рідні зараз на фронті захищають Україну. Будь ласка, пані Мар'яна, ваші підсумок розмови. Тому і заходи мають різноманіття. Це як і пам'яті, пам'ятні вечори в різних формах. Так, і це не концерти. Це не концерти. Це благодійні акції, як арт-терапія,
як для військових, так і для наших містян. І це все треба проводити, тому що, як митці між собою говорять в своїх колах, ми маємо робити те, що ми вміємо робити. Ну, не може оперний співак, він може. Бо, як ми бачили, при відновленні нашого соколу ми можемо взяти в руки і віник, і лопату, і грузити машини, ми можемо все робити, так як ми цей. Але, знову ж таки, кожен повинен тримати свій фронт. Хтось працює в волонтерському центрі, забезпечує хлопців, хтось розказує вірші, малює картини, співає, і цим самим теж допомагає нашим Збройним силам України. Тому ми повинні бути згуртовані і пам'ятати про те, що культура повинна жити. Бо війна закінчиться, а ми маємо бути освіченими і культурними людьми. Ви згадали про сокіл, так? Ми вже йшли до завершення програми, але ви згадали про філармонію нашу, вона активно почала працювати саме в час військового стану, та, і ремонтні роботи. Розкажіть, дуже багато в коментарів у фейсбуках є від людей про те, що чому саме зараз почали це робити. Давайте ці кошти віддамо для потреб військових. Як воно відбувається? Це з міського бюджету фінансується, чи це сама себе забезпечує філармонія? Це фінансування є з міського бюджету, але левову частину робіт ми робимо своїми власними силами. Долучаються до нас волонтери. Працює наш сервісний центр закладів культури, які мурують і штукатурять, і управління культури до 5.15 на роботі з документами. Після 5.15 ми переодягаємося в спортивні костюми, і миємо, шуруємо, відмиваємо, чистимо, тому що ми розуміємо, що якщо б ця будівля постояла ще рік, було б там. З неї би вже просто нічого не лишилось. Це також наша історична перлина. Це і наша історична перлина. Буквально місяць перед війною до нас приїжджав міністр культури Олександр Ткаченко. Тоді було домовленості були про те, що ми будемо ремонтувати пам'ятку архітектури, і планувалося виділення коштів на це мав бути повністю ремонт, але на сьогодні те, що ми можемо зробити своїми силами за рахунок місцевого бюджету, то це все робиться. Але я кажу, що левову частину роботи теж роблять самі працівники, не чекаючи, що хтось прийде і за нас робить. Ми дуже тішимося, що сьогодні дах перекривають, тому що це була найосновніша проблема, яка дала будівлі таку тріщину, бо це все. Це був грибок, це погнили двері, погнили вікна. Ну, тобто, на сьогоднішній день це дуже велико. І ми тішимося, що до нас приїжджають митці з різних куточків України і долучаються, окрім того, що люди приходять на благодійні концерти, і ми в скриньку збираємо гроші, які передаємо, самі митці, їдучи в інші міста, теж долучаються і допомагають нам. Це дуже важливо, тому що мистецтво об'єднує. Пані Світлана, ваш підсумок розмови. Чи доречні сьогодні в якому форматі варто проводити різні мистецькі заходи, зокрема, у Коломийській громаді? Я не можу, знаєте, говорити як працівник культури. Ясно, що їх це болить, бо це їх життя, це їх робота і все. Але як громадянка Коломиї, і я, звичайно, хочу, щоб в Коломиї було все, як і в Україні, все було добре, і люди не тільки сиділи в своїх будинках, а виходили і якось допомагали, хто як може, для того, щоб швидше наблизити той час перемоги. І в той же час, щоб люди не закривалися в собі, не втрачали ту якусь свою індивідуальність українську. Тому що є дуже багато у нас, на жаль, людей, які диванних патріотів, які думають, що культура обмежується тільки в тому, щоб вийти у свято у вишиванці. І це буває дуже так якось
неприємно, знаєте, навіть буває, можливо, я скажу таке негарне слово, ну фальшиво. І от для того, щоб наші діти не фальшивили в майбутньому, можливо, треба зараз закладати якийсь хороший фундамент. Звичайно, це, на жаль, зараз дуже обмежено в зв'язку з таким часом. Але по можливості треба робити все, щоб наші діти не дійсно, як ви кажете, не виховувалися на шароварщині. Щоб не ламалися в них душі і закладалося щось хороше. Тому що це є основа. Але разом з тим я також скажу про те, що мене болить. Знайдіть хвилинку для мистецтва, знайдіть хвилинку для книжки, знайдіть хвилинку для волонтерської роботи, на яку можете. Буквально яку можете. Тому що є люди, які приходять до нас, беруть додому роботу. Навіть таке банальне горіхи для батончиків беруть і вдома, щоб лущити горіхи вдома. Дуже приємно, коли приходить до нас періодично приходить хлопчик маленький, він вчиться в третьому класі. Йому між тими заходами, куди він ходить вчитися, у нього є година. То йому мама каже, не ходи по вулиці, іди в'яжи сітку. І він приходить до нас, він в'яже сітку. Це маленька дитинка. А у нас скільки дорослих людей, які просто просиджують свій час на лавочках, в кафе. І, на жаль, навіть забувають про те, що війна. Навіть, може, з одної сторони, добре, що так склалося, що так у нас гарно, і так у нас все добре, і так у нас і такі гарні заходи, і все, що їм дає відпочити. Але, може, треба трошечки якось нагадувати про те, що це є військовий стан, військовий час. І треба, чим можемо наближати перемогу. З вами погоджуюся, з паною Мар'яною, з пані Світланою. Підсумувала б так, що насправді культуру варто розвивати, це наш фундамент, так кажуть, культурний фронт також тримаємо, і мистецтво – це також зброя, але варто на сьогодні контролювати, так підбирати тематично, сценарії відповідні, формат відповідний, для того, щоб от нікого не зачепити нічиї почуття, і з повагою, шаною і вдячністю до наших захисників, захисниць, до всіх їхніх родичів, щоб це нікого не ображало. І тоді всі ми об'єднаємося і будемо жити. В принципі так і відбувається. Так і все відбувається. Будемо сподіватися, що це надалі буде продовжуватися. Звичайно. І вже незабаром ми будемо готувати заходи для перемоги нашої. Для перемоги. Так. У нас, між іншим, там, де плетуть сітки, на рамках, дівчата собі роздрукували текст пісень. І вони в'яжуть і співають. Теж поєдналося культура і волонтерство. Ми готуємося до перемоги. Так, і всі чекаємо нашу перемогу. Сподіваємося, вона буде якомога швидшою. І всі наші захисники і захисниці повернуться додому здоровими, цілі, неушкоджені. Дай Бог. Я нагадаю, ви дивились програму «Нові правила». Сьогодні говорили про культуру в умовах війни. Щотижня на наших сторінках у соцмережі, в телерадіокомпанії НТК, у соцмережі Фейсбук тривають опитування. Долучайтесь, надсилайте теми, на які ви хочете, щоб ми поспілкувались наступного разу у нашій студії. Ми обов'язково запросимо експертів із тих сфер. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!